Саме 21 липня 1943 року за директивою штабу Сталінградського військового округу була сформована газета «Сталінградець», а першим місцем її дислокації став населений пункт Бекетовка. Проте вже 23 жовтня того ж року видання змінює назву на «Лєнінське знам'я» і до листопада 43-го дислокується у Чернігові, а з січня 44-го – у столиці України. Тоді «Лєнінське знам'я» стає газетою Київського військового округу. Так почалася історія майбутнього першого військового видання України. З одного боку кажуть, що газета живе одним днем, це з точки зору сьогодення. Але з точки зору історії газета ніколи не вмирає, тому що проходять часи. І коли історики повертаються до вивчення певних подій, вони, звичайно ж, перш за все піднімають і дивляться на газетні шпальти. Що, про що писалося, яким був той час, які люди, які думки висловлювали. У повоєнний період журналісти газети «Лєнінське знам'я» активно висвітлювали життєдіяльність Збройних сил тодішнього Радянського Союзу. Брали участь у всіх широкомасштабних навчаннях, що проводилися на території Київського військового округу. А на початку 60-х років на Кубі група офіцерів виконувала завдання з формування редакції газети на бойовому посту. Коли сталася трагедія на Чорнобильській АЕС, журналісти «Лєнінського знам'яні» не залишились байдужими. Лише за 1986 рік у газеті було опубліковано понад 400 статей, репортажів та нарисів з цієї тематики. У грудні 1988 року, після землетрусу у Вірменії, вони відряджалися до місць потерпілих від стихії, звідки надсилали до редакції матеріали про допомогу Україні вірменському народові. Це, мабуть, був найбільший загін журналістів «Лєнінського знам'я», тому що практично кожен офіцер, кожен і цивільний журналіст побували на, і потім були в самих перших днів. І вони, як кажуть, в саме пекло і заглядали, і писали, і літали на вертольотах, і зверху знімали, і знизу. На той час Київський округ був унікальним та елітним. Його вважали культурним осередком. Тому і в газеті завжди працювали далеко непересічні особистості. Члени спілки письменників та спілки журналістів. Такі митці, як Анатолій Таран, Микола Біловол, Олександр Білов, прославляли видання та підтримували його на достойному рівні. До речі, всі редактори газети самі писали чудові статті, чим показували гідний приклад молодим журналістам. Ще однією особливістю було те, що в «Лєнінському знам'яні» працювали військовослужбовці тільки з високими офіцерськими званнями. Хоча можна сказати, що журналістська професія тут переважала над військовою. Армійська ж витримка та дисципліна надзвичайно допомагали під час виконання відповідальних завдань. До того ж, газета жила не тільки військовою тематикою, тож цікавою була для всього суспільства. Робота у виданні вважалася престижною. «Лєнінське знам'я» було хорошим стартом. Вихідці з газети нерідко робили вдалі творчі кар'єри. Газета є трампліном, ну це дійсно так, тому що в такому ритмі працювати насправді дуже і дуже непросто. І треба певна і витримка, і ну, багато дуже якостей для того, щоб, так би мовити, встигати за цим темпом. Журналісти, які працюють в Народній армії, вони теж, їх імена стають брендом. Тобто вони звертають увагу, до них звертаються, їх запрошують. Вони присутні, військові журналісти, скрізь і в далеких гарнізонах, і в миротворчих місіях. Тобто Народна армія не втрачає свого ритму. Журналісти працюють натхненно, і я бачаю в цьому запоруку майбутнього успіху. Нова сторінка в історії газети почалася в 1991-му. У вересні того року Костянтин Морозов став першим міністром оборони України. Наша держава тільки розпочинала будувати своє самостійне життя, і главі оборонного відомства належало із розрізнених військових формувань, що дістались у спадок від Радянського Союзу, створити Збройні Сили України. Підтримка знайшлася тільки з боку військової газети. Ми перші його, скажем, статтю міністра оборони друкували, а потім перші всі роз'яснення, закони України про оборону, про Збройні Сили. Дійсно, тоді на той час, я якось підраховував, у нас всього було 70 журналістських штиків, як кажемо, і один міністр оборони. Тобто ми в повному розумінні був перший підрозділ Збройних Сил України. Отже, зі створенням Збройних Сил правонаступницею Лєнінського знам'яні стала газета «Народна армія». 11 жовтня 1991 року Верховна Рада України відповідною постановою надала їй
має статус центрального друкованого органу Міністерства оборони України. Народна армія стала першою українською військовою газетою. Колектив змінив назву, статус та продовжив свою благородну місію – висвітлювати життєдіяльність Збройних сил тепер вже незалежної України. Самовіддано та з натхненням працювали редактори, майстри своєї справи. Серед них Володимир Чекалін, Василь Білан, Валерій Король, Олег Махно, які свого часу очолювали військову газету. Перш за все, я поставив задачу, щоб рівень, який був газети, він не впав. Тобто підтримувати і підвищувати рівень, який був започаткований моїми попередниками. По-друге, хотілося знайти нові форми роботи. Хотілося, щоб газета була затребуваною і в військах, і в суспільстві. Надзвичайно талановитим був також журналістський склад редакції. Майстерність та досвід офіцерських кадрів, серед яких були Олександр Котов, Олег Вачаєв, Віктор Шнирьов, Валентин Дмитрієв, Володимир Воронков, Олексій Трубіцин, Олександр Клубань, допомогли не лише змінити газету на краще, а й не втратити довіру читачів. Загалом, за 20 років існування Народної армії, трьом її військовим кореспондентам присвоєно звання «Заслужений журналіст України». На той час це був дуже потужний засіб масової інформації з пристойним тиражом. Його читали не тільки в Збройних силах, його читали в суспільстві, тому що там піднімались такі питання, такі проблеми, які на той час не могли обійти пересічного громадянина України. Людину, яка починала жити в новому суспільстві, в незалежній Україні. Безумовно, журналісти на той час, військові журналісти, які працювали в газеті, відчували це дуже особливо, тому що, як правило, вони пройшли дуже, скажімо так, значний і довгий час, мали досвід роботи в засобах масової інформації. Колектив був дійсно творчий. Нині Народна армія з гордістю святкує своє 20-річчя. Сьогодні колектив видання бере активну участь у розвитку військової сфери та висвітлює такі важливі теми, як виховання майбутніх захисників вітчизни, соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Не оминає увагою і культурний розвиток та спортивні досягнення армійців. Окремою сторінкою в новітній історії газети стала участь військових журналістів Народної армії в миротворчих операціях. Умови військового журналіста вони мало чим відрізняються від умови від тих умов, в яких знаходяться самі військові, які, наприклад, виконують миротворчу місію. Будь-то де, чи в Косово, чи в тій же Ліберії, або в Кот-д'Івуарі, або в інших країнах, де знаходяться українські військові. Народна армія виходить 5 разів на тиждень на 8 шпальтах накладом 9,5 тисяч примірників. Крім цього, двічі на місяць друкують повнокольоровий номер на 12 шпальтах. Це 4 тисячі примірників, які розповсюджуються безкоштовно біля станцій київського метро. Основний наклад регулярно надходить до військових частин. Серед передплатників газети – органи державної влади, навчальні заклади, інші державні установи. Народна армія розрахована не тільки на військову читацьку аудиторію, її передплачують і цивільні. У нас проходить заняття, ми читаємо газету «Народна армія». Найбільше нам цікаво теми про наші заходи, нам дуже цікаво. Газета розрахована насамперед на військову аудиторію. Але ми намагаємось, в будь-якому разі, останнім часом, за рахунок матеріалів на іншу, не військову тематику, зацікавити і цивільних читачів. Зокрема, учнівську молодь, ветеранів, дружин, дітей військовослужбовців. Але колектив газети на цьому не зупиняється, а намагається йти в ногу із часом та вносити у своє творче життя новітні тенденції. Торік Народна армія вперше за історію сучасного українського війська організувала та провела всеармійський конкурс «Міс Збройних сил». Такий захід відбудеться і цього року. Також журналісти організовують виїзні редакції Народної армії у віддалені гарнізони, де проводять круглі столи із соціальних питань, а також різноманітні конкурси для дітей військовослужбовців. Наступного року редакція газети обіцяє провести ще й фотоконкурс. Я думаю, що військова газета, в даному випадку Народна армія, завжди була потрібна військовослужбовцям, членам їх сімей. Зараз потрібна і буде потрібна в майбутньому.
Тому що газета не тільки порадник і помічник, вона ще щоденно інформує про ті чи інші події, розповідає про людей, для людей. Тому не випадково у нас на останній сторінці колонтитул «Залишайтеся з нами». За плідну діяльність колектив газети неодноразово відзначався високими нагородами у галузі журналістики. Зокрема, Народна армія двічі ставала лауреатом всеукраїнського щорічного конкурсу засобів масової інформації «Золоте перо» у номінації «Краще висвітлення оборонної політики і будівництва Збройних сил» та за найбільш вдале висвітлення військово-патріотичного виховання молоді. Офіцери та працівники редакції нагороджені відзнаками Міністерства оборони та Генерального штабу. В нашей военной газете «Народная армия» исполнилось 20 лет. Я хочу пожелать ребятам, всей редакции, всему коллективу удачи в их работе, чтобы, как говорят для журналистов, главное эту удачу поймать за хвост. Эта газета очень уважаемая в армии, в армейских наших кругах. Хочется, чтобы газета была знана в суспільстві, чтобы на ней посылались, чтобы... вона в інформаційному полі нашої держави звучала. Колектив телерадіостудії Міністерства оборони України приєднується до всіх привітань і бажає журналістам Народної армії нових творчих успіхів та цікавих ідей.